Суд відпустив з-під варти поліцейського Сергія Олійника, якого звинувачують у вбивстві 17-річного пасажира БМВ під час переслідування 7 лютого. Цього року апеляційний суд задовольнив скаргу адвокатів патрульного, постановив утримувати його під домашнім арештом до 17 квітня. Засідання тривало близько 3 годин. Що на ньому відбулось і чому Олійника привезли до судової зали з синцями, розкаже Вікторія Пластун. Під будівлею адміністративного суду в Києві перед початком засідання мітингують односельчани Сергія Олійника. Ми вважаємо, що його не повинні тримати під вартою, тому що він діяв згідно інструкції і виконав свій обов'язок. Тут спостерігається політична муть, жертвою якої стає Сергій Олійник. У залі суду підозрюваний показує рідним розбиту губу. Адвокати кажуть, його побили в СІЗО. Слухання справи починається на півгодини пізніше. У залі засідань міністр внутрішніх справ Арсен Оваков та його радники, голова Нацполіції Хатія Деконаїдзе, керівник Київської поліції Юрій Зозуля та мер столиці Віталій Кличко. Всі прийшли підтримати затриманого патрульного. Адвокат підозрюваного називає взяття Олійника під варту незаконним і апелює до того, що прокуратура пред'явила лише відео і висновки експертиз, які доводять факт того, що поліцейський стріляв. При цьому свідчень очевидців, які вказують на обставини, за яких він це робив, до справи не додали. За дві неділі не була допитана в якості свідки жодна особа, яка була не тільки просто свідком, а були очевидці. Для того, щоб подати суду всі обставини, які не тільки вказують про те, що Олійник причетний і, можливо, в чомусь звинувати, а ті, що пом'якшують або виправдовують, нічого з того не робилося. Тобто, фактично, була груба упередженість, груба необ'єктивність. Прокурори просять суд й надалі тримати Олійника під вартою, а присутність у залі високопосадовців називають політичним тиском на слідство й суд. З приводу доказів, кажуть, надали суду усі матеріали справи. На жаль, дана справа не тільки набула суспільного резонансу, але й набула, на превеликий жаль, політичного забарвлення. Захист підозрюваного повсякчас наголошує на начебто відкритості Олійника до роботи зі слідством. Ну, по-перше, це не є виправданням вбивства. По-друге, всі матеріали, які зібрані на сьогоднішній день слідчими в рамках розслідування даного кримінального провадження, були отримані у спосіб, передбачений законом. Також прокуратура наголошує, якщо випустити Олійника з-під варти, він може ухилятись від слідства чи намагатись знищити докази. Сам патрульний обіцяє співпрацювати зі слідчими та запевняє, коли стріляв, цілився в переднє колесо та радіатор. А стріляти по машині почав, коли БМВ збила його напарника. Він різко здійснив рух вперед, в результаті чого збив його напарника. В той момент я зробив 4-5 пострілів, цілючись в радіатор та в двигун автомобіля. Один із моїх колег намагався за одяг витягнути водія з салону автомобіля, на що він тільки пришвидшив рух. І от таким чином мій колега в висячому стані біля водія, я також тоді здійснив ще один постріл в переднє праве колесо. Суд йде на нараду. У перерві Олійник розповідає журналістам, як його побили в СІЗО. З незрозумілих причин мене помістили в загальну камеру з усіма в'язнями. І зі словами «Мусор, ти братву в'язав», на мене кинувся один із громадян, один із затриманих. В результаті чого я отримав декілька ударів руками і ногами. Ну, слідчого ізолятора рекомендували мені написати пояснення, що я не маю претензій ні до кого, так як мене можуть не завести до суду. За менш ніж півгодини наради суддя зачитує рішення випустити Олійника з-під варти під домашній арешт. Поліцейський каже, рішенням задоволений, бо зможе бачитись з батьками і дружиною. А от міністр Аваков – ні, бо водія БМВ Ростислава Харпачевського випустили під особисте зобов'язання. Чоловік, і в суді об этом зараз говорили, який наїжджав на поліцейського, збивав його з ног, атакував поліцейського, сьогодні знаходиться під особистим зобов'язанням. А поліцейський при виконанні обов'язків відсидів в заключенні кілька днів і сьогодні знаходиться під домашним арестом. И если по улицам города будут ездить люди 200 км в час и нести смертельную угрозу, которая будет потом выходить из суда и улыбаться, потому что их отпустили, меня это устроить не может.
За фактом побиття Сергія Олійника в СІЗО розпочато окрему справу. Проте її поки що не розслідуватимуть, як і провадження, відкриті 7 лютого проти нього і водія БМВ Ростислава Карпачевського. Створивши Державне бюро розслідувань, Верховна Рада забрала у прокуратури право вести слідство. А новий орган наразі існує тільки формально. ДБР ще не сформовано. Відновити розслідування справ Олійника та Карпачевського може президент, якщо ветує закон про Держбюро розслідувань, або Верховна Рада, якщо ухвалить окремі закони. До того часу слідство зупинено в усіх справах, які вела прокуратура. Вікторія Пластун, Дмитро Шанчук. Новини на Першому.